Розпочну, однак із загальної оцінки того, що зараз відбувається, тому що фактично зараз уже звітують наші західні партнери, зокрема такі як британська розвідка, про те, що зимовий наступ, великий зимовий наступ російської армії, по суті, завершився. Він тривав близько 80 днів. Тобто, майже три місяці зимових він тривав. Е, ні, два місяці зимових і плюс е, ще березень він тривав, е, оскільки ви пригадуєте, що до кінця березня ставилися задачі вийти на кордони, адмінкордони. Донецької та Луганської областей ні одну, ні іншу задачу Росіяни, звісно, що не виконали. Крім цього, ну це я кажу, що це оцінка британської розвідки. Про те, що російська армія не досягла поставлених задач. Крім цього, в ході ось цих штурмів зимових Валерій Герасимов, який зараз є очільником так званої спецоперації в Україні, начальник генерального штабу російської армії, він просто втратив десятки тисяч мобілізованих і деякі оглядачі навіть порахували ті публічні Наявні дані скільки втрат зазнала російська армія за три місяці зими е, і от один місяць весни, тобто березень? Тобто, загалом за чотири. Місяці, тому що тому, що справді я вважаю, що не зовсім коректної є оцінка британської розвідки про те, що 80 днів тривав великий зимовий штурм російської армії, адже ми пригадуємо, як у грудні активно штурмували вугледар, як активно розпочалися штурми Бахмута. Перші от все це було ще в грудні, тому за 4 місяці великого штурму російської армії, що отримали орки: мінус 84 тисячі вбитих своїх солдатів. 84,5 тисячі за 4 місяці, тобто більш як 20 тисяч щомісяця вони втрачали у ході цієї м'ясорубки, цієї різні. 701 танк. Понад 1100 бойових броньованих машин, майже 8 сотень одиниць ствольної артилерії, 132 реактивні системи залпового вогню, 60, 70, 69, майже 70 одиниць протиповітряної оборони. Ну і більше тисячі одиниць автотранспорту. При цьому Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка, Оріхів, Лиман, Куп'янськ всі ці міста встояли у ході великого зимового наступу. Що ми зараз можемо сказати? Росіянам вдалося взяти, і вони тоді святкували це, неначе битву під Сталінградом, населений пункт Соледар. Все на цьому їхні успіхи завершені. Е, тепер, якщо говорити про останні 24 години, тобто за останню добу, е, то згідно з повідомленням генерального штабу, ворог здійснив 50 атак на наші позиції. Це чергове продовження стрімкого падіння кількості атак. Відтак е, припускаємо, що спроможності ворога, проте я би на так наперед не забігав. адже певні резерви вони ще ними володіють, зокрема і на північно-луганському харківському напрямках. Е, проте там відбувається певним чином запобіжна робота. Хоча зараз генштаб і не Звітує про е, наявні штурмові дії, наприклад, на купінському напрямку, е, але при цьому е, працює артилерія по усій. Лінії фронту тут в районі Куп'янська, дворічної Масютівки. Ну тобто ці всі населені пункти, які постійно фігурують у зведеннях, вони були обстріляні за 24 години. Також на півночі Кам'янка була обстріляна і дещо південніше. Вже напрямку Сватового у нас, наприклад, Кислівка, Крохмальне, Новоселівське. Ось тут відбувалися артилерійські обстріли, але є і контрбатарейна успішна робота наших бійців, зокрема 14-ї бригади, яка тримає тут оборону, які, які вдалося знищити. Рідкісний, як кажуть, російський звір, самохідний міномет 2С-4 тюльпан. Чим ця установка примітна? Ну, по-перше, ви бачите, що, вочевидь, розумним снарядом, який суперточно примісніко в ціль влучив в російський тюльпан, якого вже немає. Ця ціль дуже важливою є з огляду на те, що тюльпан це 240 міліметрів. Це дуло, ну не в два, але так добряче більше. так на… 70-60% більше, ніж, наприклад, натівського зразка Калібр 155, а це 240 міліметрів. От уявіть собі, наскільки це потужна сила, яку було знищено. От тюльпани, це якби наступна модифікація після піонів. Піони здається 203 міліметри, а це 240 міліметрів. Це така вбивча сила, що. Господи боже, прости, як то кажуть, і це справді дуже дуже потужна зброя, яку знищили. Знищили її ось тут на східних околицях населеного пункту та Вільжанка, де якраз якою яко яка окупована орками, і от приблизно в цих східних околицях та вільжанки була знищена ось цей був знищений. Ось цей тюльпан російського війська, крім цього, третя танкова бригада, яка у нас зараз базується також на цьому напрямку, вона нам продемонструвала вельми цікаве відео уже прямо з Білгородщини. Так і напишіть, як то кажуть, Україна атакувала Білгородщину. Про що йдеться? Адже навіть Генеральний штаб опублікував це відео і центр стратегічної комунікації збройних сил України про те, що третя танкова бригада обстріляла прикордоння, найближче прикордоння із Білгородщиною, ось в цьому напрямку, в районі Уразового. Тут такий є населений пункт, якого навіть не видно на карті Діпстейтно, але ясно, хлопці не позначають російські села. Тут населений не пункт Логачівка тут є Білгородська область для того, щоб е, не допустити концентрації сил ворога і подальшого їхнього вторгнення. Наші хлопці спрацювали на запобігання. Помітили я, навіть вам можу показати точну точку, де відбувся цей удар. Е, помітили концентрацію сил ворога в одному місці. Наші бійці е, і відповідно завдали удару по тій по тому місці. Ну, от бачите, це безпосередньо на самісінькому фактично кордоні. Е, отут стоїть ця хата, по якій завдала е, удару третя танкова бригада. Як це виглядало? Можете подивитися на відео, отже, побачили наші бійці за допомогою аеророзвідки, що дуже зручна ціль збирається дві групи окупантів, які нишпорили по цьому російському прикордонному селу. Зібралися в підсумку в одній хатині для того, щоб отримати животворящий приліт від. Хлопців із нашої третьої танкової, ну, отже, бачите, цю хатину, де зайшла одна група. Другим кружечком виділяється зараз друга група окупантів, яка так само стрімко біжить грітися, тому що, очевидь, їм прохолодно так ходити по зимовій білгородчині. Вони побігли теж грітися на відповідні місця в тій хаті. Ну а може, вони там просто вирішили черчину другу, як то кажуть, перехилити, зібратися в одному місці. Ну і цю можливість не випустили із. Своєї уваги і в принципі з реалізації бійці 3-ї танкової бригади і обстріляли цю хатину. Ну от ми зараз можемо побачити, як примісінько артилерійський снаряд прилітає у це місце. До речі, не знаю. Можливо, це танковий снаряд, е, тому що ми ну я підозрюю, що скоріше за все, все ж таки артилерійський. Ну, от бачите, з трьох позицій це обстріляна ця хата, і вже окупант. Туди не піде. Ага, гаубиця акація. До речі, вони нам навіть підказують. Знищують скупчення ворожої техніки та особового складу. Отже, вже в кількості більше десятка осіб окупант до нас не прийде із Білгородської області, тому що бійці третьої танкової зіграли на випередження на запобігання. А тепер поговоримо про ситуацію на лінії Сватове Креміна, тому що тут лютує ворожа. Ворожі тоси це тяжолої агніметної системи. Страшна річ, яка випалює просто весь ґрунт, куди потрапляють її снаряди, працюють активно за допомогою ТОСів Росіяни. Ось на цьому північному плацдармі вище на північний захід від Креміної, де Невський, Ямполівка, Терни ось тут обстрілюють позиції наших військ. І Так само працюють тосами по серебрянському лісництву. Були відповідні відео опубліковані російськими воєнкорами, так би мовити, але звісно, що ударі по наших військах. Uh, you Для того я, по перше, не буду показувати, е, тому що це завжди смертоносні речі. А по-друге, звісно, що я таким чином не буду демонструвати, тим паче позиції наших військ, де вони перебувають. Але факт того, що ось тут в Сербіянському лісництві, куди прилітав Тос, тут є наші бійці, якраз по цій лінії на діпс, на карті Діпстейт. Ми чітко бачимо лінію бойового зіткнення. Вона наразі тут є нерухомою. Проте е, небагато інформації буду відвертим, Нам подає генеральний штаб щодо того. Який стан справ тут говорять, що, начебто, все гаразд, ніби нічого не відбувається, окрім максимум артилерійських обстрілів. А в районі Білогорівки та Верхньокам'янського за останні 24 години, як повідомляє генштаб, були безуспішні наступальні дії з боку ворога. Проте були успішні наші дії, які продемонстрували бійці 54-ї та 81-ї бригади? Розпочнімо із 81-ї десантно-штурмової, яка в районі Білогорівки тримає оборону. А той готується до атаки. Я би навіть так сміло Заявив, тому що бачимо запуск Джавеліна. Наш турист нищує російський танк якраз на цьому білогорівському напрямку. нас догнали за допомогою якраз Джавеліна. Інше відео показав Ага, ні, це не те відео. Даруйте інше. Відео показав нам батальйон К-2 54 четвертої окремо механізованої бригади, яка тримає. Тримає так само позиції в районі Білогорівки, навіть радше Верхню Кам'янського. Вони показали, як за допомогою вогів розміновують територію. Бачите, протитанкові міни ТМ-62, і взагалі їх зараз по фронту розкидано добряче, тому що Росіяни, звісно, що вони ну не повні ідіоти, і багато серед них не потрібно недооцінювати ворога. Вони розуміють, що можливо в найближчому часі їм доведеться покидати певні території, і вони роблять максимально багато неприємностей в вигляді Замінування території, те, що вони робили на Херсонщині, і те, що нам було не під силу розміновувати, так як ми зараз от бачимо, що роблять хлопці з 54 ї бригади, цим же займаються морпіхи з 36-ї. 59-та бригада на авдіївці. Нам теж показувала минуло відео минулого тижня. Я вам демонстрував чимало відео, як розміновуються е, території, зокрема ліквідовуючи ось ці е, ворожі ТЕМК.